Це п'ята дільниця військового полігону поблизу Хмельницького. Вогновий рубіж для відпрацювання вправ зі стрілецької зброї. Спецпризначенці б'ють по металевих мішенях і щоразу непокояться, аби куля не втрапила у людину. Життя безцінне у людини. Є вірогідність того, що гражданські особи, скажімо так, на свій власний розсуд під час проведення заняття з бойової підготовки, а саме під час проведення стрільби, може зайти в небезпечну зону і отримати якісь ушкодження. А це та сама п'ята дільниця, тільки вже з іншого боку полігону. Від цієї польової дороги і до вогневих рубежів 2 кілометри. В інший бік від дороги щороку сіють, обробляють і молотять зернові. Кулі фактично літають над головами у людей. Дальність польоту кулі автомата Калашникова 5,45 мм. 3 кілометри 150 метрів. Границя полігону в 2006 році була зменшена. І на даний момент від рубежа відкриття вогню до границі полігону 2 кілометри. Тобто кілометр 150 метрів, куля ще летить. До 2006 року військовий полігон займав усю цю територію. Кордоном була об'їзна траса Е-50. На карті вона позначена жовтим кольором. Зараз полігон тягнеться лише до цієї дороги. У військових забрали 286 гектарів землі. У 2006 році Міноборони прийняло рішення передати землю Хмельницькій райдержадміністрації, а та згодом віддала цей шмат угідь в оренду приватній агрофірмі. Командування частини неодноразово зверталась по інстанції, скажімо так, поки що позитивного рішення в нашу сторону ми не отримали. Цей полігон для навчань використовує не лише 8-й полк спецназу, а й усі 17 військових частин Хмельницького гарнізону. Окрім того, тут тренуються солдати з частин Старокостянтинова та Ярмолинець. Через те, що за лічені сантиметри від полігону можуть ходити цивільні, військові не можуть працювати на повну потужність. Ми зменшуємо відстані, вносимо коректури вправи по вогневій підготовці, даби случайно на рікошеті або звичайно, військовослужбовець здійснив постріл, щоб зменшити до мінімуму цю загрозу для життя цивільним особам. Вікторія Паламар, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.